за все, йдемо з першою перемогою на турецьких зборах і з забитим м'ячем. Які от перші такі от враження після цього спарну? Ну, враження у нас всіх, у всієї команди чудове, тому що ми реалізували ті плани, ті тренування, які були, те, що нам пропонує Станіславович, і це ми показали на полі і здобули результат перший для нас. Сьогодні міг більше, як один гол забити, мав хороші моменти. Ну, так, мав ще декілька моментів, але, як говориться, раз на раз не приходиться. І буду старатися забивати більше і реалізовувати кожен момент, який в мене буде. Був спірний епізод в штрафному майданчику, там був пенальті, був фол на тобі? Ну, фол, я вважаю, що був, ну, але суддя вказав, що нічого не було, значить нічого не було. Таке от. Скільки вже от ти розумієш своїх нових партнерів, вони тебе обріють? Ну, тренуюсь вже з ними багато і вже є якась у нас там зіграність, і трошки вже розуміємо, і якось нам вже легше грати друг з другом.